ми говоримо про те, що буде вас очікувати найближчі дні. Вже від сьогодні у Чернігові починаються такі події, відзначаючи, святкуючи День міста. Власне, дуже багато локацій, дуже багато всього буде відбуватися. І ми запросили до нашої студії Олександра Шевчука. І він, власне, буде по поличкам розкладати цю інформацію. Зараз трохи більше інформації про нашого гостя. І ми продовжуємо нашу розмову. Олександр Шевчук – начальник управління культури та туризму Чернігівської міської ради. До призначення на посаду керував військово-музичним центром. Заслужений артист України, викладає в музичному училищі, професійний диригент. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Вам також доброго ранку, вітаю! Завтра величезне свято для міста, тому що, по-перше, нарешті повідкривали все, що ремонтувалося. Ну, не все, звичайно, але здебільшого те, де буде відбуватися саме святкування. А що очікує містян? Давайте тут спочнемо з такого. От, що нового буде очікувати містян? Що нового буде очікувати? Все нове абсолютно. Перший закон, скажімо так, жанру, мистецького жанру – це не повторюватись. І жодної пісні, жодного репертуару, який був того року, ми не почуємо. Перше. Друге. Ми хотіли би підкреслити артистично нашу громадну алею, і вже в суботу і в неділю з 10 по 5 годину там буде у нас наш проект Art Week, де ми будемо, скажімо, ознайомимося з атмосферою, картин і музики на громадній алеї, де кожен бажаючий і містян із міста і наші гості можуть отримати таке задоволення в тиші. З якої години починати? З 10-ї по 5-ї години в суботу і в неділю. Я вважаю, що кожна локація на сьогоднішній день, вона відкриває ті бажання і ті вподобання, які кожен собі вибере. І тому моя задача – представити картину, а задача наших гостей і наших жителів міста вибрати для себе локацію і спробувати там отримати задоволення. До речі, мені цікаво, а цього року була якась рекламна кампанія для того, аби залучити гостей з інших міст? Ви знаєте, рекламна кампанія була, так, і ми працювали на Київ через наші канали, але насправді є такі події, які абсолютно не потребують реклами. Є така реклама, яка називається сарафанна, так? Сарафанне радіо є такий вираз. І оцей вид реклами, він на сьогоднішній день самий крутий, самий сильний. Чому? Тому що нам була велика кількість, надзвичайно велика кількість дзвінків з інших міст України, які перепитували, а чи правда, що ту програму, яку ви анонсуєте, вона буде, і чи можна приїхати, і чи можна вас зупинитись, чи допоможіть нам з готелем. А от якщо ви були не місцевим, от на що б ви, як то кажуть, повелися з того, що у нас буде відбуватися в місті? Якщо я був би не місцевим, я б, звичайно, я повівся на дві яскраві, скажімо так, таких локації. Це фестиваль військових оркестрів, тому що насправді це подія, коли наживо більше 200 музикантів одночасно грають, марширують, показують дефіле-шоу. І враховуючи, яка в нас колосальна, скажімо так, ландшафтна картинка понизі Катеринської церкви, це вражає. Коли воно буде розпочинатися і, власне, локація? Воно буде розпочинатися в суботу, парад оркестрів, і навіть буде почесна варта в нас, і навіть будуть мажоретки з Хмельницька. Буде о 15-й годині з Красної площі, вони рушать до понизя Катеринської церкви, по вулиці, по ресторанній нашій вулиці, так? І з 15.30 аж до 18-ї години буде у нас спільна гра, буде фінал, буде, скажімо так, відкриття урочисте і виступи, сольні виступи провідних колективів військових України. А хто буде з провідних колективів Чернігова? Чернігова чи України? Чи взагалі України, так. Ну, буде оркестр повітряних сил Збройних сил України, це місто Вінниця. Оркестр Академії сухопутних військ Збройних сил України, це місто Одеса. Буде місто Київ, оркестр почесної варти президентського полку, та там буде невелика група з почесної варти, яка буде разом представляти шоу-програму. Ну, шоу чому шоу? Тому що насправді це видовище.
дефіле, або як його називають в Європі, тату. Також з Хмельницька у нас буде запальні мажоретки, які будуть не один раз виходити на сцену. Я думаю, вони покорять наших, скажімо так, всіх глядачів своїм знову таки шоу, що можна робити, як можна координувати візуально дії під музику. Минулого року були ж вже у нас був так само парад. Ви гарантуєте, що цього року буде абсолютно у всіх колективів нова програма? Звичайно. Ви це контролюєте особисто? Ми контролюємо, і взагалі це амбіції, розумієте? Це творчі амбіції. Коли творчий колектив не змінює репертуар і не оновлюється, він перестає бути творчим колективом. І тому, не знаю, як для вас, а для нас це момент, знаєте, або буде творче харакірі, або його не буде. Розумієте, так? А до речі, мені завжди було цікаво. Чому саме під ніж Катеринської церкви це відбувається? Ну, це, по-перше, тільки другий рік поспіль буде відбуватись. А по-друге, насправді, для Чернігова велика проблема, як представити велике дійство таким чином, щоб багато людей побачили. Ідея площі, ми її апробували і відкинули. Чому? Тому що дуже мало людей бачить дійсно це видовище. Ну, площа велика, але ми не маємо трибун. Якщо казати про стадіон, то у нас найкраще покриття в Україні. І знову-таки це є проблема, щоб оркестри ходили по... Шкода. Покриття. Так. В цьому теж є якби, і мотивація, чому ні, але ми хочемо бачити шоу. І понизі Катеринівської церкви дякувати, скажімо так, нашому древньому місту, воно створило для нас отакий унікальний ландшафт. Ви казали, що дві події. Це, власне, парад оркестрів, яка ще, на яку б ви особисто пішли як гість? Ну, особисто я не люблю події, коли збираються дуже велика кількість людей і разом святкують щось. Чому? Тому що не завжди ця маса на мене справляє враження високодуховного піднесення. Але це називається поп-музика, по-іншому. Я не дуже люблю особисто я цей жанр, хоча я дуже поважаю, тому що він має вплив на нашу свідомість, на нашу культуру, на наше бачення світу. Але в даному випадку виступ колективу, який планується ввечері в суботу, особисто для мене це не просто колектив, це той рівень подачі, скажімо так, власної авторської, ну не поп-культури, а я б сказав, авторської пісні, який фактично зараз його в сучасності я не знаю і не бачу. Ми говоримо про машину времени, правильно? Ми говоримо про Андрія Макаревича, ми говоримо про машину времени. Це епоха і це подія, ну, тако, знакова, дуже такого. А до речі, хто обирав саме цей гурт? Чи була ідея запросити саме машину времени? Ви знаєте, була така кількість ідей, що яким чином вийшли на машину времени, я вже не пам'ятаю, тому що перелік був дуже великий. А серед кого і кого ви обирали? Ну, серед сучасних колективів, які я не буду називати, тому що це буде некоректно, ми будемо порівнювати з машиною времени, а можливо, хтось має інше подобання, я в цьому впевнений. Але машина времени, ще раз кажу, це унікальне поєднання, скажімо так, нашої історії, свідомості наших емоцій в ті часи, коли іще була культура, скажімо так, поп-культура, вона мала якийсь більш такий глибокий зміст, і через неї передавались якісь, як то кажуть, чаяння народу і філософія, скажімо так, того часу, і в даному випадку це явище творче буде унікальне. До речі, немає проблеми з доставкою гурту до Чернігова? З кордонами, з оформленням. Ну, цим займаємося не ми, організатори, тому ми... Але вони точно будуть. Так. Точно, колектив, бо вже ширилися чутки, що, можливо, будуть якісь проблеми. А ви знаєте, оці чутки, вони дуже гарно грають насправді на популярність, тому що чим більше чутків, тим більш ефектніше буде сам виступ. Ну, ностальгувати під пісні гурту «Машина времени», ми розуміємо, що буде більш досвідчене покоління. А для молоді ми теж знаємо, що ви привозите теж артистів, так? Розкажіть трохи про те, хто буде розважати нашу молодь. Ну, наш партнер Music Box і, скажімо так, телеканал «Основа», які нам допомагають в організації цього молодіжного блоку виступів молодих артистів, таких як Кіше, Константин, Нікіта Ломакін. І Соня Кей, так. І я думаю, що цей, скажімо так, сольний квартет
До речі, вони не одні приїздять, приїздить цілий великий автобус, і я теж не хочу відкривати всі карти, але ми побачимо ще таке, скажімо так, візуальну картинку, коли будуть співати, і буде балетна група, і це все характерно буде з 19-ї години в суботу до 21-ї години. Оці всі молоді, яскраві творчі особистості, вони представлять свої програми такими блоками. От все це буде завтра. Давайте трохи розповімо про те, що буде відбуватися сьогодні та у неділю. Давайте сьогодні розпочнемо. Сьогодні. Сьогодні у нас будуть урочистості в міській раді. До нас приїздять делегації з різних країн. І з міст України, і з нашого регіону. І тому сьогодні будуть урочистості, зустрічі офіційні в міській раді, і починаючи з 14:30 години 14:30. І ми запросили делегації і всіх гостей на 17:30 на нашу Красну площу для того, щоб, по-перше, відзначити і сказати декілька слів про те, що, як ви на початку передачі сказали, там, де у нас є ремонти, там ми потім заповнюємо подіями. І о 17:30 ми урочисто згадуємо про те, що у нас був ремонт, і 80 років поспіль ми оновили нашу Красну площу, тому що вона була перекладена, якщо не помиляюсь, в 1936 році. І симфонічний оркестр «Філармонія» та тенори «Бельканто» зі Львова прекрасні, сучасним, яскравим репертуаром відкриють нашу програму п'ятниці на великій сцені на Красній площі. От, до речі, ви заговорили про ремонт. Я хотів запитати з технічної точки зору. А чи зробили там все зручно для того, аби не тягнути всі шнури оці? Там, казали спочатку, що зроблять електроенергію, підведуть там все і для будиночків цих, що там обслуговують. Зробили? Так. В проєкті передбачено, і я дуже радий, що все це, скажімо так, втілилось практично. На площі є спеціальні точки, спеціальні люки, до яких підведена електроенергія. Тобто цих дротів величезних вже не буде ніде, не треба буде перестрибувати? Практично ні, наразі. Чому? Тому що, якщо якийсь буде захід, де буде потребувати там 300 умовних там одиниць електричних, скажімо так, якоїсь потужності, то, можливо, там будуть якісь невеликі траблики. А принципово це питання технічно вирішено, і практично по периметру всієї площі ми можемо надати можливість підключитись для будь-якої локації. Тобто навіть для будиночків з фастфудом, з вуличної їжі ви зробили відведення? Так. Окей. Я вам скажу більш того, біля 3 метри від будиночка вже знаходиться ця шахта, і технічне питання вирішено. Я вже бачу, якщо можна показати, що їх встановлюють вже біля драмтеатру, а далі вже їх не буде ставити. Я правильно розумію? Їх буде 11. Ага. Повертаючись до творчої такої складової нашого святкування міста, то що буде, окрім тенор з Бельканто сьогодні? Що ще пропонуєте гостям? Прекрасний мультифестиваль «Чернігів The Best» представить своїх фіналістів, молодь, яка буде на нашій великій сцені розігрівати п'ятницю. Десь півтори-дві години. Після чого буде діджей-паті, і таким чином наша п'ятниця – це буде така поступова накалювання, підготовка до відкриття, до яскравих подій на нашу суботу, 21 вересня. Давайте вже коротко, у нас не дуже неділя, багато часу, про так. Неділю. Що очікують на автопаті, як то ж знаєте, п'ятниця – це пре, а субота – це паті сама, а от автопаті у неділю. Що буде в неділю? Традиційно ми продовжуємо наш другий науковий пікнік, де парк Богдана Хмельницького перетвориться в цілу лабораторію за інтересами. Там буде локація і електромобілей, і там буде виступати оркестр о 12-й годині Повітряних сил Збройних сил України. І дуже багато буде всіляких форм для того, щоб можна було привернути увагу і молоді, і дітей, і молоді сім'ї. Всім буде там місце до інтересу,
Але паралельно у всіх мікрорайонах нашого міста одночасно о 12-й і о 16-й годині, ну, там, ми їх розбили спеціально, щоб уже якось можна було, можливо, подивитись, будуть проходити наживо концерти наших провідних оркестрів. Це Масани, це Шерсянка район, це Березовий Гай, це Мегацентр, і я повторюся, парк Богдана Хмельницького. Так вони будуть транслювати, чи там будуть виступати колективи? Наживо приїжджає колектив, сідає в мікрорайоні, розставляється апаратура і повноцінний концерт. Чим завершуємо все це дійство, триденне святкування, чим завершиться в неділю? Воно не може завершитись ферично, тому що завжди неділя – це емоційний спад, тому що наступає понеділок, але ще я хотів би згадати Нову пошту. Наш марафон, який розпочнеться з 8-ї години і аж до 6-ї години вечора. Всі, хто буде себе тримати в суботу, скажімо так, в певній спортивній формі, він має змогу в неділю... Зранку побігати. Собі вибрати дистанцію, яку він осилить, і побігати. І, до речі, можливо, питання не до вас, але все ж таки, після концерту, програми, там все... Котрий закінчується в суботу? 11 чи 10? Програма? Так. О 22-й. Транспорт буде працювати для усіх, все нормально? Так, транспорт буде працювати до 12-ї години, можливо, навіть до пів першої. І наша задача, щоб велика кількість гостей і містян з Красної площі мали змогу все-таки роз'їхатись по своїм районам, по домівкам. Тобто вийдуть всі на всі лінії, весь транспорт, чи як, збільшували кількість? Ну, все, що в районі Красної площі, ми максимально зробимо таким чином, щоб звідти можна було виїхати. Тому що це основна локація, де буде скупчення дуже великих людей. Дякуємо вам. Нашим глядачам ми нагадуємо, що святкування Дня міста розпочинається вже від сьогодні. Сьогодні на площі, ввечері ви зможете вже побачити дійство. І, власне, продовжуємо завтра. Нагадуємо, ми з 8 до 10 так само будемо наживо працювати із скверу імені Попудренка. Тож долучайтеся, вмикайте ранок на UA Чернігів.